столиці перекривають дороги через примусову вакцинацію. Демонстранти зібралися на площі біля Верховної Ради, аби скасували щеплення без згоди та обмеження прав тих, хто не вакцинований. Неважливо, політик ти чи не політик. Ти маєш право вільно пересуватися по своїй країні. Це право порушено. Порушене право на працю, порушене право на освіту, порушене право на медицину, порушене право на дитинство. І далі влада буде тільки порушувати права. Права потрібно захищати. Це основоположне взагалі те, що на чому будується цивілізована держава. Україна заявила себе як цивілізована, все ж таки, суспільна світська держава і повинна дотримуватися цих прав. Тому я тут за права людини. Повністю перекритий рух під Верховною Радою на вулиці Грушевського. Поліція просить активістів пропускати хоча б громадський транспорт. Проте мітингарі не вблаганні та принципові, тому автобусом доводиться розвертатися та шукати об'їзні шляхи. На аргументи правоохоронців, що вони порушують закон, протестувальники відповідають, що їхні права також порушені. Водії розлючені, адже через ускладнений рух не можуть потрапити на роботу. Я на роботі, я маю туди проїхати, а вони... Хочуть, що вони хочуть? Вони хоч раз хтось в лікарні лежав, помирав від цього ковіду. Помирав, хоч хтось з родичів у вас помер від ковіду. Знаєте, що ви смотрите? А що ви мені говорите? Ну, тому що я вам говорю, ви знімаєте, ви мене не маєте права знімати, це раз. Це робот уже, не знімаю, це робот, уколотий, уколотий, після ковіда, уколотий. Какой? Тебя травят, тебя травят, тебе льют под подъезд. Под подъезд тебе льют отраву, тебе з ковіду тебе. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я наголошують, вакцинації – єдиний спосіб вберегти здоров'я та життя. Окремо зупинюсь на зібранні людей, які ми бачимо сьогодні із закликами не вакцинуватись. Це, на мій погляд, насмішка над нашими медиками та над родинами, які, на жаль, втратили своїх рідних через ковід. Повірте, у реанімаціях цей антивакцинаторський дух дуже швидко зникає. А підробні сертифікати там не працюють. Дуже хочу, щоб ви це усвідомили саме зараз. Не вірте фейкам, не слухайте порад у соцмережах. Користуйтесь лише перевіреною інформацією. Попри дощову погоду, під стіни парламенту прийшли тисячі людей. В Маріїнському парку кілька автобусів зі спецпризначенцями, які стежать за правопорядком.